Відкриті до експериментів та нових вражень. Популярний запорізький простір святкує свою першу річницю. Його створювали як універсальний майданчик для втілення найрізноманітніших ідей, каже директорка громадської організації «Платформа спільних дій» Ірайсат Магомедалієва. Ровно год назад, 17 декабря, мы открывали наш хаб «Платформа». Мы очень верили в то, что это помещение, помноженное на идеи жителей городов, на помощь нашей команды, наших партнеров, сделает это пространство настоящим драйвером развития города Запорожья. На відкриття хабу завітало чимало гостей. Серед них – представники влади, бізнесу та громадських організацій міста і області. У платформі спільних дій кажуть, ця подія стала поштовхом до стрімкого розвитку хабу. Ще у день відкриття хабу ми зібралися з представниками запорізьких громадських організацій, щоб обговорити, яким чином ми можемо допомогти один одному працювати більш ефективно. І відтоді ми тримаємо зв'язок і діємо спільно. І майже всі проекти в цьому році, від камерних до масштабних, відбулися виключно завдяки спільним діям організації, бізнесу, влади, представників, активних громадян і містян Запоріжжя, яким не байдуже, що відбувається в нашому місті. Ще до відкриття простору громадська організація «Платформа спільних дій» влаштувала десятки заходів. Найбільше містянам полюбилися спортивні заходи, музичні та творчі фестивалі для всієї сім'ї. Книголесие – это праздник детского творчества и литературы. В этом году мы проводили его уже дважды. Цель мероприятия – привить детям любовь к чтению, а также к изобразительному искусству при помощи интересных бесплатных мастер-классов. Ми показуємо діткам, що не обов'язково покупати ігрушки, можна зробити їх самим. Загалом за 2020 рік тут відбулось більше 300 різноманітних заходів. Та організувати таку кількість івентів самостійно – задача не з легких, кажуть у платформі. Тому до реалізації деяких задумів долучалися і волонтери – студенти, небайдужі містяни та активна молодь. Дуже важливо, щоб школьники, студенти – и молодые специалисты знали, что в Запорожье существует такое пространство, как наш хаб, и которое открыто для их социальных инициатив. Если в прошлом году мы поддерживали масштабные мероприятия спортивные, музыкальные, такие как фестиваль электронной музыки, то в этом году мы адаптировались к требованиям времени и провели турнир по киберспорту «Хаб Платформа Кап». Це турнір по футболу на ігровій консолі. Втім, не дозвіллям єдиним. Цього року платформа спільних дій стала партнером кількох проєктів, спрямованих на розвиток громад та регіону. Серед них – навчальна програма для управлінців під назвою MPA. Мы очень рады быть партнерами большого значимого проекта – системы обучения муниципалитетов, Master of Public Administration. Стартовала эта программа в 2019 году. На сегодня 58 руководителей муниципалитетов городов Запорожья, Кривого Рога, Мариуполя и Мелитополя являются участниками этой программы. Цель этой программы – помочь городам подготовить новое поколение управленцев, которые будут качественно управлять бюджетом, привлекать инвестиции, развивать местные сообщества, да и вообще делать качество жизни городов лучше. Тиждень тому Запоріжжя також приєдналося до масштабного проекту STEAM Camp. До участі запрошують кілька сот вчителів з усієї області. Питання освіти – це завжди про майбутнє та розвиток суспільства. Ще зі школи учні мають розуміти, які перспективи їм дають технічні спеціальності. Для того, щоб покращити рівень викладання STEM-дисциплін, для того, щоб підвищити середні бали ЗНО істочних наук та взагалі сформувати спільноту активних вчителів, ми впроваджуємо в Запоріжжі проєкт «Лідерська освітня програма для вчителів STEM Camp». Проєкт було запущено минулого тижня одночасно у трьох містах, трьома громадськими організаціями – це Запоріжжя – платформа спільних дій, Криворізька фундація майбутнього та Фонд розвитку Маріуполя. У партнерстві з Українською академією лідерства, за сприяння міських рад та за підтримки групи «Медінвест». Навчання у хабі організували і для співвласників багатоквартирних будинків. У платформі спільних дій кажуть, чи не найбільш популярною подією цієї осені стала практична школа для членів ОСББ за участю десятків експертів. Практична школа ОСББ – це про розвиток відповідальності та свідомого ставлення мешканців будинків до своїх сусідів, свого під'їзду та двору. Мета проєкту – побудувати конструктивний діалог із представниками влади та профільних підприємств для того, щоб представники ОСББ могли працювати ще ефективніше.
Хаб – платформа спільних дій, став потужним майданчиком для відкритої взаємодії між громадськістю, владою та бізнесом. Втім, безперечно, свої корективи у роботу вніс і карантин. Через пандемію коронавірусу більшість заходів довелося адаптувати до онлайн-формату. Проте із цим викликом фахівці громадської організації впоралися. Было ли нам сложно адаптироваться к новым условиям? И да, и нет. Да, потому что мы безумно скучаем по мероприятиям, когда у нас полный зал, когда есть возможность обмениваться эмоциями и энергией. И нет, потому что для нас это открыло новые возможности. Мы смогли привлечь к нашим мероприятиям очень много участников и спикеров из разных стран мира. Тетяна Кучеренко, Виталий Подолян, ТВ5.